На запрошення отця Андрія ми сьогодні прибули на будівництво церкви святого пророка Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна, Київського патріархату. Ви казали, що закладено фундамент у 16-му році, так? Так, закладено фундамент у 16-му році, було освячення місця під будівництво церкви. А, і зразу освячення, так? Так. Якраз було тут хрест стоїть, і тут зразу було освячення, там було насвячувати наріжний камінь. Велика епіфанія приїжджала освячувати камінь, було запрошено багато із представників влади, було запрошено, і були запрошені всі небайдужі жителі селища, також на освячення місця під будівництво першої церкви Київського патріархату в районі. Ну, прийдемо, мабуть, всередину. Заходіть. Отець Андрій дав мені сфотографувати проєктовану будівлю церкви. А коли плануєте освячення? Чи... Ну, плануємо освячення, як збудуємо, то зразу будемо і освячувати церкву. Все залежить від допомоги меценатів на будівництво храму. А як ви збираєте з різних джерел кошти? Збираємо кошти, по фермерах їздимо, збираємо. Також небайдужі люди допомагають в будівництві. Це фермери, депутати і всі небайдужі люди, які є громадяни України, також і жителі села. То темпи збору стабільні? Ну, як бачите, хто як допомагає, так і будує. Як допомагають люди, так і зразу йде будівництво. А де нині відбуваються служби? У нас відбуваються служби у колишній друкарні, де колись була друкарня, ми там переробили приміщення, зробили під тимчасову церкву, чи тимчасову, де можна служити літургії, де можна помолитися Богові. Як будете мати можливість, заходіть. Я проходжу повз часто. Так, ви бачите, проходите, але не заходите. Так що заходіть. У нас відбувається щонеділі богослужіння. А о котрій? О 9-й годині. Угу. Також на свята відбувається, вечірня відбувається кожну суботу о 5-й годині. Ну, зимою, то о 4-й годині, бо скоро темніє. Угу. Так що заходіть. Зайду. Ну, тут деталі будемо обходити. Ну, в принципі, тут. Ну, тут будуть кори на горі. Тут будуть кори, хори, там, там. Хори — це там, де співають. Хористи, так. Десь будуть вони. Ну, тут буде захід на хори, тут буде лавка церковна з тієї сторони. Ну, по проєкту там церква всередині буде з колонами, так? Так, церква буде з колонами, буде в церкві стояти. 8 колон буде в церкві. І буде з таким сводами буде вони замикатися, що буде дуже гарно, красиво буде, і буде гарна акустика в церкві. Ну, як має можливість, так що такий у нас проєкт ми з громадою вирішили, щоб такий зробити проєкт були. Також ми виставляли, були у встанні, були виставляли, яка там були проєкти, там люди дивилися, і були дерев'яної церкви, був проєкт був. І проєкт був якраз і цегляної церкви. І дерев'яна була? Так, я тоді був виставляв і дерев'яної церкви був. Ага. Саме на початку було. Ми збиралися будувати дерев'яну церкву, але в зв'язку із як ми почали далі розбиратися з документацією, у нас виходить мала відстань до школи, до першого об'єкту. У нас виходить, це має бути не менше 50 метрів, у нас ага. виходить 27 метрів до школи, десь, ну, до 30 метрів до школи. Так що у нас було заборонено якраз тими пожежними. Органами, що треба будувати цегляну церкву або там, яку ви хочете з пінобоку чи з газобоку церкву. Mm-hmm. І ми вирішили збудувати цегляну церкву. Отак на віка, щоб було. А, і фрески також, чи фрески ми... також всередині планують? Будемо розписувати, будемо все дивитися по можливостях. Це буде по можливостях. Ну, будівництво церкви — це не скоре діло. Так, це не скоре діло, але ж... Це ж історична пам'ятка, яка йде, закладається вже в селищі на віка, що при
при будівництві церкви долучалися всі люди. Як бачили, у нас тут приходили всі громадяни і парафіяни, приходили навіть жителі району, приїжджали, допомагали при будівництві, тоді, коли були і ділянку прибирали, були всім дуже велика дяка, тому що це є дійсно історична подія для селища, історична подія. Бо скільки років церкви завжди тільки нищили влада, а тут почалося будівництво, відбудова почалася в районі, правильно? Mm-hmm. Якраз. А зараз це триває усадка фундаменту, чи як вона називається? Це коробка будови зараз будувалася. Mm-hmm. Ми за минулий рік ми збудували коробку під муром збурували і коробку змурували. Ну і треба вичекати. Вже вони вичікалися, треба тільки того, щоб накрити. Yeah. Бог поможе і накриємо церкву до кінця року. Ну, можливо, звернення. Звернення до небайдужих фермерів, до небайдужих людей. Помагайте чим можете, і матеріалами, і фінансовою допомогою. Тому що, як бачите, то нелегка справа будівництва церкви. І це потребує великих зусиль, великих затрат. І звертаюся, щоб Господь Бог вам і поможе, і так подальшому вам і всій вашій родині, і многі благі всі вам, небайдужим спонсорам. Дякую.